Буквально не пройшло 3 днів. Сьогодні, вже як відомого з п'ятниці коміка Андрія Щегля, який зовсім буквально в п'ятницю вихвалявся Роману Скрипіну, як хвацьки вдалося, не буду вживати його слова, звалити з України. Його сьогодні вкусила бджола премудрості, просвітлення, і він записав вибачення з теплих берегів турецького Середземномор'я. Шановні брати і сестри українці, настав час роз'яснити, що останнім часом відбувається у публічному просторі. Шкода, що багато засобів масового інформування зацікавлені лише в клікбейтах, які породжують непорозуміння і ненависть. Я в жодному разі не вважаю, що вибір людини саме гинути на війні, і маю на увазі, що українці свідомо вибирають Україну, і бажання за неї боротись, що в результаті, на жаль, часом призводить до загибелі кращих її дітей. Пропоную вам повністю передивитись інтерв'ю зі Скрипіним і самим зробити висновки, що мої слова не містили ні краплі зневаги. Я в жодному разі не зневажаю всіх українців. Останнє відео моєї емоційної і імпульсивної промови, шматком викладене в інтернет і абсолютно вирване з контексту, є лише моєю гнівною і безпорадною реакцією на нескінченні повідомлення мені, моїм близьким і друзям з погрозами розправи і вбивством впродовж декількох діб, які просто зводять тебе з розуму. Я приношу вибачення всім, кому скандал з моєю участю завдав страждань. Провокація є роботою коміка, але, на жаль, пошук ворогів і полювання на відьом вийшли за межі розумного. Я запевняю, що хотів бути з вами відвертим, бо поважаю вас і вважаю, що той, хто каже неприємну правду, набагато безпечніший за того, хто каже те, що хочуть люди почути. У України є справжні вороги, і це точно не я. Дякую за увагу.